Ви мені напишіть у коментарях, за кого ви вболівали. Незмінний ведучий Григорій Решетнік розповів про життя учасників після шоу. Головний джентльмен проекту, роман-стоматолог, розкрився зовсім іншій іпостасі. Його представили, ніби в нього любов на трьох, дві дівчини. Що вони там спокійно поговорили, встановили кордони і прекрасно живуть собі в трьох. Але ж, як ми знаємо, анонсами з тебе довіряти не можна. Довіряти можна моїм розборам. Я думаю, одна із них його дівчина, а інша просто подруга. І вони дійсно встановили кордони. Я думаю. Романа дівчина, це Дін, тому що вона сидить до нього ближче. У мене з самого початку була теорія, що в холостяшці переможе той, за кого не вболіватимуть глядачі. Тому я завжди запитувала, за кого ви вболіваєте. І далі продовжую своє дослідження, за кого ви вболівали?